Тіло жінки, яке 16 лютого знайшли у валізі у тернопільському парку Супіччя, викинув її син. Померлій було 84 роки. Про це Суспільному повідомив начальник сектору управління карного розшуку в Тернопільській області Олександр Смоляров. За його словами, чоловік народився в Росії, його розшукували в Одесі. Підозрюваний розповів поліцейським про свій вчинок. Мама боліла довго, перенесла операцію. Мама хворіла довго. Перенесла операцію, поступово почала втрачати вагу, перестала ходити. Відмовлялась їсти. В неділю 10 числа або 11-го, було в неділю, вона померла близько 8-ї години вечора, в неї зупинилося серце. В мене почалася дика паніка та стрес, не знав, що робити. Ось одягнув маму все чисте, взяв цю валізу, яка там стояла синя чи світло-синя. Ну, цей парк Супільче, здається, називається. Ну, це парк Топільче, кажеться, називається. Зараз поліцейські вирішують питання щодо перекваліфікації дій чоловіка зі статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» на 297 статтю «Наруга над тілом померлої». За це чоловіка можуть ув'язнити до 3 років, розповів Олександр Смоляров.